Чи хочете ви грати в команді Дені 3D? Я відповім. Давай. Відповідай. Ми дуже хочемо грати за команду Дені 3D, але ж він тренує збірну АПЛ. Не переходити ж нам в Челсі. Шкода, що Дені 3D не в моїй ваговій категорії. Це був би легендарний бій. Дені 3D нестримний. Він не перевершений біатлоніст. Кращий за всю історію. Отак. Грати проти збірної України завжди важко. У них незламний дух, особливо з того часу, коли команду очолив Дені 3D. Боротись з таким гонщиком, як Дені 3D, це для мене честь. Радий, що у мене є шанс виходити на корт разом з Дені 3D. Може, й тобі випаде нагода позмагатись з ним. Я зачекаю.